Сьогодні в зв'язку з тим, що йде карантин, що в Україні коронавірус, ми прийшли, нас декілька чоловік для того, щоб поставити квіти В'ячеславу Чорноволу. Слава українському народу і слава Україні! Голова Народного руху В'ячеславу Чорновіла загинув у ніч з 24 на 25 березня 1999 року. Хмельницькому покладання до пам'ятника через карантин відміняти не стали, каже Емілія Німсович. В нас в Народному Русі 4 тисячі на обліку рухівців, але сьогодні прийшли нас дуже мало, тому що прийшли тільки замісники руху, прийшли ті люди, які приїхали з міста, не з сіл, і прийшли поставити квіти біля пам'ятника. Емілія Німсович додає, минулого року покласти квіти до погруддя прийшло близько 100 чоловік, сьогодні тільки 8. Ми все приходимо до пам'ятника, потім після пам'ятника Чорновола в нас все проводяться заходи, концертна програма. Голова Хмельницької обласної організації Народного руху України Ігор Клюс вважає, із загибелью В'ячеслава Чорновола Україна втратила лідера. Напевне, був би Чорновіл, цього би не трапилося. Жаль, що ми все це втратили. Можливо, Україна пішла б іншим шляхом. Ми оптимісти. Україна буде ще розцвітати. Появиться свій народний лідер. Можливо, не такий вже, як Чорновіл, але це буде. Слава Україні! Андрій Гімений, Анастасія Збродова. Новини на Суспільному. Хмельницький.